Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. Шановне товариство, 26 червня 2021 рік у нас на календарі. Спека неможливо, мухи хекають, асфальт репається, футбол знову набирає, європейський футбол знову набирає своїх обертів, і ми, мова футболу, не дивлячись на неймовірну спеку, яка нині вирує у місті Харкові, знайшли в собі сили, спортивну наснагу, журналістський, я б навіть ти сказав, дух такий, і вирішили вийти в етер в суботу. Зі спецвипуском, але номер його порядковий, 260-й випуск «Мов футболу». Нині починається тут Дмитро Шевченко, поряд зі мною мій другий колега Кирило Лукаш. Вітаю всіх наших слухачів, глядачів, в інстаграмі є трансляція, ютуб записуємо. І побачите в гарній якості це вже після нашої етеру. І сьогодні дійсно ювілейний 260-й випуск, і це спецвипуск, який присвячений неймовірному і захоплюючому, нервовому і знищуючому, обнадійливому і тому, хто руйнує надії. Коротше кажучи, Євро-2020, який заполонив серця, душу і розум усіх футбольних вболівальників планети Земля. І будемо говорити ми не просто так, а ми запросили сьогодні нашого другого колегу, відомого спортивного фотографа, відомого квака-мандрівника, який просто не міг пропустити цей турнір, який побував вже на стадіонах Євро-2020. Віталій Клюєв, він же Віталій Вітлєв, в нашій студії. Віталік, я радий бачити тебе в нашій студії. Дякую, що запросили, і я дуже радий з усіма привітатися. Буду старатися розмовляти нашою мовою. Правильно, але робиш. В мене є знання ще іншої мови, якщо я буду десь плутатись, буду переходити на неї. Але погнали. Головне, що говоримо. Для початку мікрофончик, отак от трошечки його. Отак буде добре. Супер. По-перше, гарно, що ми всі розмовляємо мову футболу. Це і я радий, що ти у нас в якості спікера, не як фотограф сьогодні. Це теж. Бо були програми, де поза, як то кажуть, мікрофоном поза етером тут бігав. Клас. Тому вітання передаємо Макару Бурякову, який нині тут з нами фотографує все. І стаграміт, да? Інстаграміт, так. Друзі, знаєте, я пропоную вам спершу, от ми будемо говорити багато тем. Звичайно, будемо підсумовувати груповий етап Євро-2020. Звичайно, будемо говорити про збірну Україну, про фаворитів і андердогів цього турніру. Насправді, цікавий дуже турнір. Ну, от насправді, він... Я, чесно кажучи, не знаю, що згадувати про Євро-2016, окрім нашої ганьби. А про цей турнір дійсно є про що говорити. Але передусім хочеться поговорити про організацію того турніру. Бо маємо різні думки з цього приводу, маємо різні звіти з Бухаресту. Деякі кажуть, що погано все було організовано, деякі кажуть, що дуже добре організовано, деякі кажуть, що політичні підтексти не пускають на стадіони з прапорами України і кримців України і так далі, і так далі, і так далі. І УЄФА має шалену критику зараз, до речі, з приводу організації логістики цього турніру. Знаємо, що пандемія, знаємо, що складний турнір вони, в принципі, придумали. Віталій, ти там був. Розкажи нам свої враження щодо Євро-20 і його організаційних моментів. Ну, по-перше, як для мене, то великий кайф побувати на тому турнірі. І скажу так, що тільки повернувшись до України, я це почав трішки розуміти, де я був. Я вже казав там перед Дмитру про цю інформацію. Але давайте будемо розмовляти про ту бюрократію, котра є. От на сьогодні, щоб попасти на Євро, потрібна така кіпа бумаг. Тобто там запрошення повинні всього бути. Така? На Євро-2012 отака була в мене особисто. Ну, папір став тонший. Ну так. І, мабуть, більше, що ще й в електронну версію перейшло. З двох сторінок почали друкувати. Молодці, економно, так, Європа, так. Ось, і, ну, екологічний папір, то ж екологія повинна. Перетинаючи кордон, якщо я б летів до Нідерландів, то мені потрібно було б там дуже багато чого доводити.
там потрібний лист з Федерації футболу, з уряду, з УЄФА, підтвердження акредитації, тобто там ще медичні всякі довідки, ПЦР-тести або вакцинація, якщо вона є, до Німеччини на 2 папірця менше. Да. Чого ось німцям не треба? Німцям не треба документ від уряду. А що це таке документ від уряду, чесно це кажучи? Це таке, такий лист, в котрому надруковано, що ти акредитована особа, і для тебе, для таких як ти, у законодавстві про міграцію є в помітка на сьогоднішній день, що люди, які працюють на Євро-2020, вони мають право перетинати кордон за умов виконання протиепідеміологічних заходів. Тобто ПЦР-тест. Я вже загубився на початку твоєї речі. Але я просто тоді уточню, ти як цю довідку отримав? Ти... Я пішов, здав тест і поїхав. А папір від уряду? А, від уряду там є імейл, написав на імейла, що я такий-то, такий-то, в них є люди у списку, вони мені надіслали дуже швидко. Ось. І мені казали, що коли ти будеш перетинати кордон між Німеччиною та Нідерландами, там будуть пости контролю, там будуть перевіряти. Нічого такого не було. Мене як німці запустили, а Шпілер, я також, ні, фотограф Шпілер, заходь. Все, зайшов, я перевірка в мене була ще до вильоту з Харкова. І вже по прильоту до Німеччини, до Дортмунда, я там вже був на окремому папірці, написано моя прізвище, фамілія, подивилися, поглянули, що я у формі металіста, нормально. А металіста 19-25. А то в нас метал, металіст, металіст 19-25. Зараз тільки металіст, металіст 19-25. Все, от тепер треба все уточнити. Ну, у мене ще немає футболки. І ми, щоб були наші слухачі-глядачі зрозуміли, про що йде мова. Виключно зараз мова йде про Віталія Клюєва, офіційного спортивного журналіста. Фотограф. Фото, а, спортивного фотографа. Фотограф. Ось, ти по всім даним отак був офіційно представлений, скрізь тебе так було підписано. Так. Ну і розкажи про своє враження саме організацією турніру. Про що говорять? Говорять про те, що, наприклад, Бухарест там, і в ще більшій мірі Амстердам не жив футболом в ці дні. Як твоє враження від цього? Міста живуть футболом, чи для них це... І де, скажи одразу, де ти був? Бухарест? Ні, я не був в Бухаресті, я був у Мюнхені і Амстердамі. Мюнхен, Амстердам. У мене був допуск на матч у Бухаресті, в матч у Будапешті. І ще один матч, у мене було 6 допусків. Але я працював тільки в Амстердамі і у Мюнхені. Я приїхав в матчдей до Амстердама і... Матчдей нашої збірної. Нашої збірної, так. Да, бо хотілося хоч один матч нашої збірної зняти. І у цей день... Люди, котрі знімали репортаж загодь, то там у день, зранку, вони не бачили людей в помаранчевому. Я приїхав, я вже з вокзалу побачив дуже багато людей в помаранчевому, вже кафе були наповнені людьми, і вже всі святкували, наші хлопці, дуже багато наших було, хлопці, дівчата йшли по місту, співали пісні, разом співали пісні з голландцями, з нідерландцями, ну, тобто вже атмосфера, я приїхав вже в атмосферу. Тобто я не знав, що було якби до того. До того. Це за кілька годин ти прибув і матч мав розпочати? Я прибув за 3 години до матчу. Я прибув за 3 години до матчу, мені потрібно було здати експрес-тест, бо на стадіон лише ті люди допускаються, хто здав експрес-тест негативний. Приїхав біля мого готелю, був пункт здачі тесту, здав тест, отримав через 15 хвилин і поїхав до стадіону. Була невеличка проблема знайти акредитаційний центр, бо УЄФА, коли робить великі турніри, вони їх виносять досить далеко. І коли ти не знаєш місцевість, то тобі досить важко. Але дуже багато волонтерів, дуже багато місцевих, котрі знають цю інформацію. І, ну, попитався, і мене направили, я їхав. Тобто в тебе не було проблеми, ти відчув, і відчув, що це дійсно місто, яке живе футбол. А як ти спілкувався? Наскільки в тебе знання англійської, голландської, чи як, української, російської? Така, як ти... little bit bad in English на сьогоднішній день. Ну це їх задіює. Але мова футболу. Мене нормально розуміли усі. Тобто нормально було розмовляти. І з голландцями, з вболівальниками розмовляв, і з організаторами. Тобто ніякого мовного. Але і ще голландці подбали про те, що дуже багато людей було серед стюардів, хто знав або російську, або українську мову. О, це і в місцях, де я отримував біп, тобто жилети для праці як фотографа, да, там були дівчата з України. І це було кайфово. Бо якщо ти
ну, голландці дуже класно розмовляють англійською і дуже швидко, і ти інколи там не розумієш. І дівчата, а, ти наш, нормально, зараз, зараз допоможемо. І дуже багато було, ну, як дуже багато, я зустрів людей, ну, 5-6, котрі, це були жіночки, котрі мають чоловіків з України або з Росії. Ага. Ну, тобто вони теж... Вони працювали волонтерами. Так, так. Ага, от навіть так. Скажи, будь ласка, ти був, значить, в Амстердамі на нашому матчі, на збірну України, а в Мюнхені на яких матчах? В Мюнхені я був на матчі Франція-Німеччина і повернувся до Амстердаму на матч Нідерланди-Австрія. Ага, ось так. Так. Ясно. Добре, друзі, я думаю, що з організаційними питаннями ми... єдине, що ми ж не тільки, це ж у нас не такий ефір, що тільки інтерв'ю. Нарешті ми можемо якісь свої думки про це говорити, Дмитро. Я хочу сказати, що є у нас дві даності про Бухарест, де не був, да? Відомий в Харкові в футбольних колах людина Олександр Нівшипаренко, наприклад, написав дуже критичну думку, дуже критичний такий відгук від організації матчу в Бухаресті. Проте, і мовляв, головним висновком можна сказати, що для Бухареста це було в тягость, це Євро-2020, і на що їм давати, коли можна було дати, наприклад, Києву. Я його розумію, звичайно. А щоб було ще більше зрозуміло, він просто відверто порівняв. От ті, ту ситуацію, яка була на Євро-2020 у Харкові, і те, що він в один день, коли побував у Бухаресті, те, що він побачив там. І сказав, ні, що це в один типу... день. Ну, я так зрозумів, що от за один день. Але неважливо. Чітко там було меседж наступний. Все те, що було в Харкові, те, що він бачив у Харкові під час 2012, набагато було краще організовано, ніж те, що він побачив у Бухаресті. Ну, я просто хочу додати, що на противагу наш знайомець Гена Резник навпаки сказав, що йому дуже сподобалася організація матчу в Бухаресті. А я ще згадав, от зараз нещодавно оця історія роздмухується, причому вона на дипломатичному рівні вже роздмухується. Це з прапором «Крим – це Україна», який хотіли, я так зрозумів, що кримчани з таким прапором хотіли прийти на матч в Бухаресті з Австрією. Їх не пустили поліцейські, сказав, що це політика, і попросили їх з цей прапор прибрати в камеру схову. Для слухачів уточню, що це малося на увазі, вибач, просто звичайний прапор, класичний прапор України, синьо-жовтий, на якому просто було написано «Крим – це Україна». Англійською мовою. І, до речі, така сама ситуація була безпосередньо на матчі, коли наші вболівальники вже ж зайшли на чашу, повісили прапор наш, на якому було написано маркером «Біла церква». Той прапор просто стюарди зняли. Але це в Бухаресті було. Будапешті було. Але ми просто констатуємо саму ту ситуація зараз на тому тлі, що ці вболівальники, вони хотіли навіть сказати про те, що ви подивіться Google Maps, там вже написано все, і Україна, Румунія визнає Крим українською територією, не захотіли вони це робити, і ба більше, за поясненнями, навіть Міністерство закордонних справ України звернулося до уряду Румунії. Ну, подивимося, як буде тепер. Тепер у нас є можливість перевірити, як буде це в Глазго. І от таким чином потихеньку ми будемо переходити від організаційних моментів до вражень від самого футболу, бо програма ж у нас ніби футбольна, розумієте? Але все одно, ще оргмоменти, я ще хочу уточнити наступні. Які бонуси ти як спортивний фотограф, як спортивний журналіст отримав? Щось було таке бонусне? Воду, їдло якесь ось. Ну... Дмитро це збирає, в нього ні, є рейс. Наскільки воно було, наскільки потурбувалося? Годували. Так. Годували, це індивідуальне, такий пакетик давали. Але... А що там, скажи ж уже, що? Ну, там водичка, фрукт, яблука або банан, ага. Та бутербродик маленький. Ага. Але головне, давали рюкзак, у якому було, ну, як для фотографа, класна така річ, багато перехідників для девайсів, для гаджетів, да? Бо різні країни, різні свічі, і, тобто, якщо, щоб адаптувати, нормально. І воно тобі залишилось назавжди? Так. На Євро 2012, я пам'ятаю також, пам'ятаєш, Кирило, були два види, звичайний наплічник і сумка під ноутбук. Різним, ну, кому забув, як дісталося. Забув, що я не був акредитований. А, він же ж не був. А, до речі, в мене була цікава акредитація. Не знаю, чи зустрічав, до речі, на цьому Євро таке. В мене була акредитація скрізь і всюди. Причому от Польща ж і Україна була, скрізь і всюди.
Будь-які там були позначені види транспорту, які безкоштовно. Безкоштовно метро. Да, і ці Інтерсіті тоді ж запустили також безкоштовно це все. І наземний транспорт, причому як в Україні, так і в Польщі. Але таким великим літером було. Ну, no, no valid match. Тобто все, все, окрім потрапляння на сам матч. І він був акредитований, це все отримав, а я не був ніде акредитований, але був на матчі. Ну, це інше. Це, ну, про транспорт нам давали квитки на міський проїзд. Ага. Угу. Тобто це теж. Це ви, коли ти зареєструвався, так тобі видали це все. І де ти міг поїздити? В тому місті? Чи? Я міг поїздити по території тієї транспортної компанії, котра обслуговує місто. Тобто, якщо в Мюнхені, то є Мюнхен та навколо Мюнхена. Агломерація. І в Амстердамі це Only City, тільки по місту. А готель, це ж все був за твій рахунок? Це, верніше, там ні, видання? За мій рахунок. За твій рахунок. За скільки ти це все бронював, платив? Після того, як... Я про логістику. От наскільки ти це продумав, як завчасно ти це все робив? Десь за місяць до початку. Угу. До старту за місяць це було про... Ну, подбав про квитки та про готелі. Коли ти це все робив, ти як звичайний громадянин, ти не писав ніде, не позначав, що ти журналіст? Ні, ніде не позначав. Угу. Ну все, можна вже про футбол? Та давайте, просто з футболом там все зрозуміло. Та що зрозуміло? Ми про це, а люди хочуть наші вражень. Слухайте, було кайфово, коли спускаєшся під землю і зустрічаєш наших людей. А ти про футбол. Ага. Так. І наші люди не тільки там з України, з Берліна я зустрічав, з Амстердаму, зустрічав з Бельгії, зустрічав з Франції. То було кайфово, коли ти заходиш до метро і там наші співи, і коли голландці, нідерландці, будемо коректнішими, з українцями співають, обнімаються. Ну тут, ну то кайфова атмосфера. Я не знаю, коли люди кажуть, що немає атмосфери. Вибачте, сьогодні у нас є пандемія, так? Uh-huh. І за цих умов, за цих бюрократичних епідеміологічних умов, УЄФА створило свято разом з державами, котрі це проводять. І люди, котрі хотіли кайфанути, вони кайфують досі. Ні, ну це зрозуміло. Скажімо, так, ризикнули і провели. І нормально зволили. Я думаю, хлопці, що справа ж не в тому, що вони там кажуть, немає атмосфери євро. Люди порівнюють з тими, як було. Так, так. Воно, а звичайно, ну, світ змінився. Зрозуміло, що світ змінився і що зараз немає такого свята, як було там на тому ж Євро-2012 чи на Євро-2016. Зараз... А ти як маски там були? Маски? Всі в масках? О, з масками прикольно було, коли я читав вже, що документи, бо все ж офіційно потрібно в'їжджати з маскою, ця FFP2 потрібна. А навіть не маска, а цілою. Прилітаю до Німеччини, вдягаю цю маску, їду там. У мене прикол був з Дортмундом. Я прилетів, хотів сісти на автобус, котрий йде з аеропорту до залізничного вокзалу, але у місті була демонстрація, я такий, я запізнююсь. Це якась там політика, так. Щось там було, ну, так? Ну, я не знаю, я не хочу. Так, якийсь там пікет був, місто було перекрите і... Страйк. Мені кажуть, є два варіанти. Перший варіант, ти зараз пригаєш до автобуса і потім на трамваї добираєшся до залізничного вокзалу. А другий варіант, ти сідаєш до таксі. Питаю у таксистів, вони кажуть, 30 євро. Ну, 30 євро, ну, забагата сума, але думаю, ну, мені ж потрібно на матч. І встигнути, коротше, щоб не ризикувати. Мене дуже цікував тільки матч. І я такий, ну, треба економити. Залажу до автобуса, кажу, тільки картою, а мені кажуть, у нас тільки кеш. І я такий, і автобус переді мною, ну я виходжу, і автобус переді мною зачиняється, і поїхав. Я підходжу до таксистів, кажу, окей, 30 варіант. Євро, поїхали. 50? Ти... Да? Ні, ну... І він наш, з Борисполя, мабуть. Почти по-русски, як то кажуть. Я кажу, карткою, а вони кажуть, ні. І я такий, моє євро десь там, а я тут. І я такий повертаюся уходити, думаю, ну все, буду щось робити. І кричать мені, іди. І мене садить до своєї машини, до автівки іранець, ми починаємо їхати, щось розмовляти. Він на ломаній англійський, я на ломаній англійський, якийсь там німецький. Прекрасно розумієте. Да, ми взагалі все нормально. І ми їдемо дуже повільно. Він так, якщо повільно їдеш, лічильник рахує дуже, я дивлюсь на лічильник, там вже 32. І я такий вже... А в мене залишається 7 хвилин до відправлення поїзда. Я думаю, ну і зараз... Так, а ти йому цигель-цигель? Ні, точно. Далі було ще цікавіше. Я таки кажу, а ви звідки? Він таки каже, я з Ірану. Я таки, а ви знаєте такого хлопця, як Алі Деї? Mm. Він такий,
так, це ж наш там суперфутболіст. Я такий, я його знаю, він же ж рекордсмен, там я бачив чемпіонат світу, коли він забував. Уявив собі чолома. У того чоловіка така липа, і він давай на акселератор, і ми поїхали. Чого ж раніше не сказав, да? Ми приїжджаємо на лічильнику, вже 57, не знаю, що робить та людина, але він там десь обнуляється, 54. Я даю картку, ми обнуляємо, нормально проплачуємо, на 3 хвилини, я як та загнана собака, прибігаю, поїзд стоїть, нормально, це німецький інтерсіті, у нього затримка на 15 хвилин. Все. Це абсолютно це нормальна нормально. Історія для них. Я взагалі не знаю, чи ти з Дортмунда сразу собі на Мюнхен не взяв квиток на Інтерсіті, там не є. А з навіщо чи... до того, до Мюнхена? Ми ж на Амстердам. А, ти на Амстердам. Да, я приїхав. Ну, Тайліси там їздять, теж там нормально. Вони теж ламаються, як Хюндай, все хорошо. А що ще тебе, от, де в тебе... Ні, та прочекай, що... Ну, все, окрім навколо спортивна тема. Щось були якісь, ну, проблема якась була, такі, як ти думав, як її, блін, вирішити? Чи ні? Чи все так от... Проблема була у Мюнхені. Так. Стадіон знаходиться на висілках, так, будемо так казати, ну, за містом. Угу. І, а я жив у центрі. Ну, не у центрі, а ближче до Олімпіастадіону, бо це така мека спортивна для мене у Німеччині, бо той Олімпіада 72, трагічні наслідки, і той меморіал, який там, ну, дуже кльовий, і парк дуже кльовий. Я оселився там, і їхати до стадіону близько година 20. А мені потрібно було спочатку поїхати здати теста, бо тест голландці зробили як? По всьому місту ходиш, даєш тест, ну, де тобі зручно. А у Німеччині не тільки їжджають до стадіону. Mm-hmm. Їдеш до стадіону і там починаєш, а де знайти, бо вони поставили point, точку, де потрібно здавати. А вона знаходиться на другому поверсі. І той другий поверх не показує Google, і людей нема. І ти ходиш, де воно є. Ну, то було... І не людей, ні вказівників, ніяких, нічого. То був якийсь травл. І був ще така кумедна ситуація. Я приїхав, здав тест, пішов до акредитаційного центру, бо вже навчений Амстердамом, знаю, що потрібно брати додатковий сіт, квиток для посадки фотографа. Підходжу, кажу, мені потрібно надрукувати додатково, все. Мені кажуть, ні, хлопче, у тебе все нормально, приходь на стадіон, приходжу на стадіон, беру біпа, іду на своє, ну, кажу, куди мені підніматися, мені кажуть, а в тебе немає додаткового квитка, ми тебе не допускаємо. Я такий, як не допускаємо? Я є? Є. Я повинен зніматись? Повинен знімати. На трибуні? Вас немає на трибуні. Я такий вже в Інстаграм даю спіч, що мабуть мені зараз поталанить і я буду в полі. Але ні, мені від руки. Ну, німці є німці, вони від руки. Якщо написано, що ти сидиш на трибуні, значить ми тобі рукою напишемо. А де збій був, зрозумів, чому воно так? Збій був при акредитації, бо коли я зранку пішов до перевіряти і хотів надрукувати, люди мене внесли у піч до поля. Ага. От, і я там був 17-й. А взагалі, 16-й. До речі, цю тему скажи, ми це ми перед ефіром казали. От я просто звернув увагу і запитував Віталія, бо коли були трансляції матчу, до речі, про футбол зараз перейдемо, бо бачив, був здивований, що фотографи з такими ж об'єктівощами сиділи в ложі преси, звичайно, і звідти. І я спитав, чому. Так от розкажи, як це було. Бо за ковідного протоколу зараз 16 людей працюють біля поля і 16 людей працюють на трибуні. Це скрізь? Це чи... скрізь, так. Було ж там в Бухаресті менш? Ні, це скрізь. Це, ага. Це акредитація. Для журналістів скрізь. Тобто, іншими словами, лише 32 фотографа на конкретний матч було акредитовано. Так. З усього світу. Де... Бачите, наш харківський фотограф спортивний Віталій Клюєв був на скількох матчах? На трьох. А мав бути ще й на шістьох. Зверніть увагу, спонсори. Ось вам не так просто. Давай, Моршинську до себе підсунь. Не хоче. До речі, до того... Я коло полюбляю. Ти ж сказав, що ти поїхав, був принаймні спершу одягнути футболку металіста 19-25 цього харківського клубу. А з цим питань не було? Типу, ну, там... Ну і нащо, може це якось нетолерантно, неправильно. Політика, ні? Знаєш, мені, ну я дуже багато чув, наші люди всюди, як у пісні Оторвальда. Так. Ну, тобто, о, металіст наші, все. Ага, це так було, така реакція так зустрічала. Ну от бачите.
Отже, наші зіграли на Євро-2020. Ви знаєте, наші — це збірна України. Та ти що? От, давайте поговоримо про футбол. Давайте поділимося враженнями про те, як зіграли наші. Неймовірна якась ситуація сталася, що ніби вже і спакували чемодани, і вже майже додому хотіли летіти, але нас витягли в 1/8. Але давайте по порядку, давайте поговоримо. Ну, ми не будемо розсусолювати, всі матчі бачили. Просто три матчі нашої збірної. Віталій, давай почнемо з тебе. Кажи свої враження. Ти ж бачив той матч наживо. Ну, по-перше, я бачив матч. Де бачив матч? Бачив матч з поля. Так. І там дуже, ну, я дуже полюбляю дивитись матч зверху, коли там як шахмати можна дивитися. Так, так, це ми ж також, чим вище, тим краще. Ось. І коли я дивився його з поля, як то кажуть, з найкращих місць, мені дуже сподобалась Україна. От, дуже класно. Ми говоримо зараз про що? Нідерланди, так. Фантастичний матч, фантастичний камбек, фантастична реакція хлопців. Да, якісь перемовини, але є темп, є не боязькість за результат, не боязькість за ту чи іншу дію. Тобто є, ну, я бачив ті налагоджені схеми, котрі ми бачили, коли приходили на тренування. Так, десь так, ми підглядали, ми бачили. Планувалось. І це було кайфово, коли ти бачиш, що тренер запрограмував, і то вони реалізують. Ну, це кайф. То, що я дивився матчі з Північною Македонією, прикольний перший тайм. Але, ну, щось сталося, мабуть, фізика, мабуть, щось таке. Але останній матч я дивився у Дрездені, стояв у Дрездені один з України на центральній площі, там на великому екрані транслюють, біля мене австрійці, біля мене німці, наші пропускають гол від Арнаутовича, німці мене втішують, підходять. Я стою з бутилкою, з пляшкою води, я кажу, а чого ви мене втішаєте, наші зливають матч. Ну, я не вірю, що наші хлопці примусово то зливали, але давайте будемо відверті. Ну, я дуже щасливий, що ми програли цей матч. Бо це я... по результату ти щасливий. А два дні, я перед... Він одразу був щасливий, він одразу все знав. Там був той прикол, коли німці, вони дуже поглиблюються до аналітики, навіть у перерві матчу, все. І ось після першого тайму німецька студія, щось розмовляють, я там щось там розумію, щось не розумію, але вони видають інформацію, статистику англійською мовою. Там було написано, що вірогідність потрапляння нас до плей-офф 70%. Да. І німці самі у етері кажуть, що напевно українці грають по результату, бо виходити зараз на потужну, котра на повному хайвеї несеться Італія, котра задіює 25 футболістів з ростеру 26, то фантастика, і не треба то робити. І Україна, ну, грає по рахунку. І... Але не знаю. Я знаю наших хлопців, котрі грають 100% за нашу збірну, і я дуже за це поважаю. І я вважаю, ну, мабуть, десь якийсь перепад. Але ще одне такий момент. Ми всі знаємо, що збірна почала закладувати фундамент ще заздалегідь до турніру, десь за місяць. Та? І найперше взагалі з усіх збірних на збори зібралася. Я не хочу зараз казати про конспект великого нашого тренера, але давайте будемо там кинемось в історію і поглянемо, як готувалося Динамо Київ завжди до Ліги Чемпіонів. Вони закидували фундамент. Спочатку були дуже тяжкі матчі в плей-офф до виходу до групи, а потім спочатку першого туру групи вони рвали з місця в кар'єрі, як то кажуть. Да? І мені дуже здається, що зараз ми пройшли так, от як хвилеподібно груповий етап, і вриваємося до сітки плей-офф, бо зараз у нас фантастична сітка плей-офф. Мої враження від тих збірних, на кого ми виходимо, то, ну, Німеччина, вона грає дуже, ну, не примітивно, але вона грає зрозуміло. Прорахувати можна ще так. Шведи, ну, вони класні. Шведська збірна фантастична зараз, незважаючи на вік, але вік. Витримати місяць повних навантажень, місяць без додаткових відновлюваних процедур, ну, це дуже важко, коли в тебе вже є вік, коли тобі вже за 30. Тобто, ну, це фізіологія людини, і, ну, фізіологи спортивні, вони про це неодноразово кажуть. Плюс є ковідний сезон,
про що ми хотіли в подкасті порозмовляти, бо ну, це дуже така халепа зараз для футболістів, бо коли люди проводять по 50-60 матчів за сезон, а потім ще видавати максимум. І ось ці люди, котрих більше 10 людей, котрі грають у топ-чемпіонатах, у ростері шведів, і вони зараз повинні видавати максимум в плей-офф, вони не витримають. Ну, це мій погляд. Ну, от я хотів сказати, що тут же ж в чому справа. Ми дійсно при всіх там, по-різному можна казати, там півгодини дали якісного і крутого футболу з Нідерландами збірної України. Та там весь матч кайфовий був. Я маю на увазі якісного атакувального нашого потенціалу, який ми можемо зреалізовувати, розумієш? Ми все ж таки весь перший тайм і початок другого, більше, ми весь перший тайм відбивалися. У нас не було жодної нормальної якісної контратаки в першому таймі. Потім ми пропустили і провели старт, а потім прокинулися, і оці півгодини вони дійсно були дуже кайфові. І, до речі, давайте не забувати, хто нас повернув в гру. Ветеран. Нас повернув Андрій Ярмоленко, який не грав дуже давно, і таке відчуття, що він і планомірно готувався до Єв. Нормально, правильно робив. Але питання ось в чому. Значить, цей треба було робити. Дякую за це. Дивіться, півгодини з Нідерландами, весь перший тайм з македонцями, і потім абсолютно провальний матч з австрійцями. Причому провальний не просто. Для мене повна несподіванка, що статистично, наприклад, це найгірший матч Андрія Шевченка. Взагалі за всю, навіть 7-1 від Франції статистикою було краще по єдиноборствам, по багато цим, ніж оцей матч з австрійцем. І я не думаю, ти абсолютно правий, що наші хлопці, ну, це ж ким треба бути, щоб отак, вони ще не вміють так. Це не збірна Англія, яка на минулому Євро програла свій останній матч. Вони не грали на це, вони просто грали як можуть. Але це був абсолютний провал. І ось тут, розбираючись в причинах цього провалу, в мене приходять на думку тільки дві думки. Не, ну три причини. Ні, давай так ми напишемо. Кирило Лукаш, да. Вважаю, що це категорично провал. Звичайно. Це провал. Да. Це, ну, це не я, навіть статистика так думає. Да. Ні, нічого не зробиш. Але якщо, можливо, так було добре підготовлені, перекидує на статистику. Наші розвідники, можливо, так виконують. Я тобі скажу, чому це ні. Тому що, я тобі скажу, чому ні. Так прикидуватись не можна по-спортивному. Ні, не можна так прикидуватися, але до цього треба бути, ну, я не знаю, італійцями, англійцями, німцями, а не наймолодшою майже командою на Євро, ти розумієш? Так, а може вже вони такими і є? Не є вони такими. А я тобі скажу, що не є. А їх тренерський штаб вже... Це нормально, що помолодше. А їх тренерський штаб вже так зробив. Наймолодша збірна, яка була на цьому Євро... Не палитись, не палитись. Диви. Наймолодша збірна на цьому Євро, знаєте, хто був? Хто? Туреччина. Де вони? Як наймолодше? За віком? Наймолодше, за віком збірна. Туреччина, де вони? Вони абсолютно ганебно провели свій груповий турнір і вилетіли, поїхали додому. Ми друга. Але в нас наймолодший тренер з усіх тренерів Євро-2020. І я от скажу, що саме через молодість оцю, чого я мучив Андрія Миколаєвича на кожній прес-конференції, питав за психологію. До речі, переслухайте на Ютубі, все викладено, ви почуєте, побачите, як Лукаш мучив Андрія Шевченка. Так, я весь час йому казав про психологію. Весь час. Чому? Тому що у нас дійсно дуже молода збірна. І ми від кого чекаємо, от навіть зараз, вже в нас, ми вже в 1-8, від кого ми чекаємо лідерських якостей? Від молоді. Від молоді, від якої? Від Маліновського. Вони ж то досвідчені за ігровою практикою. Так. Вони просто за віком молоді. Але вони грають в топ-чемпіонат, Зінченко, Маліновський, вони найпровальніші зараз з точки зору наших очікувань. Але це через все, через молодість. І це перше. Так що треба було робити? Я думаю, ні, зараз, слава Богу, що вже зробили, і що далі прийшли. Я думаю, що нам зараз якраз психологію треба, нам зараз треба роботи над фізикою. Тому що те, що вони зморені єдиноборства, наприклад, програються виключно через те, що ти фізично втомився. І тут прорахунок, не прорахунок Андрія Шевченка, що він завчасно так зібрав, що він так от готував їх, мучив. Тому що, дивіться, його навантаження для ветеранів, які не грали, типу Андрія Ярмоленка, вони супер. Вони його вивели на пік форми. Ні, Андрій приїхав пізніше. Ну, Андрій приїхав пізніше, але він не грав. Його навантаження все одно привели до того, що оці підсилені дворазові тренування і так далі, вони його підвели на форму. У нас? А ті... Чекай, дай я домовлю. Час, а та ті... все, та капець. Я щас... Ті, хто грав насичений сезон, да?
Вони виявилися не готові. І в мене є от питання, я цього, той, хто працював в Лестері з Раньєрі, да, Андреа Адзелін, якого взяли спеціально для того, щоб він готував фізично нашу команду, тренер з фізпідготовки. Зрозуміло, що Андрій Шевченко узгоджував весь план тренувань і так далі, і так далі. А мені здається, що він провалив цю підготовку. Тому що не може команда, яка знає, що будуть грати раз на 4 дні, бути такою безвольною з австрійцями і реально втомленою. Зараз у нас, да, вийшло, і ми всі кажемо, що оці мемчики, як класно, у нас купа днів відпочинку і так далі. Але, в принципі, ця фізична непідготовленість – це друга причина. Молодість – перша, друга – це. Друга – це тренер з фізпідготовки, я написав. Тобто, з моєї точки зору, в нас є 45 плюс 30 хвилин дуже якісної гри на Євро. І тому вони мені дають підстави думати про те, що зараз відпочивши і психологічно зрозумівши, де вони є. Я з оптимізмом дивлюся на матч з Швецією, хоча шведи неймовірно гарна команда. От саме команда. Вони як автобусом можуть грати, так і не автобусами. 3-2 з поляками нам показали. І з неймовірним бійцівським духом. Шведи – це дух дуже серйозний. Віталій Клюєв, вам слово нарешті, тепер ваше. Так він уже сказав, тепер ти маєш. Все ж таки, в чому… Ні, звичайно. То ми почали. А можна, як то кажуть, парірувати, да? Оце що треба. Що це було? Провал, не провал? Бо Лукаш написав – провал. Ось дивись. Ну, Клюєв тепер. Дивився я… Висновки. Німців, да. Дивився я нідерландців, що вони казали так. Після матчу, в перервах матчу. От в перерві матчу ти кажеш, що ми провалили перший тайм. Ну, не провалили, але там десь там догравали, десь бігали, десь відбивалися. Але голландці та німці виділяють те, що Ярмоленко, Зінченко, Маліновський, на котрих зараз робиться основна ставка в нашій збірні, як то кажуть, вони у матчі і то показують. І Яремчук показує. З Австрії ніхто не показав. І вони то показували схематично, як хлопці. Але десь, можливо, фізика десь не дає того максимуму, на якому потрібно. Тобто все ж таки розстріляти Андрея Дзелі? Ні. Я вважаю, що він нормально готує хлопців. І у наступному... Чому на третій матч тоді не вистачило? А взагалі, можливо, його і не треба було пострілювати. Слухайте, ви слухаєте спеціалогію своєї. Це я буду працювати. Давай дивитися так, по тому матчу ми візуально не добігали, так? Візуально ми запізнювалися. То не робили, то не робили, то не робили. Але візуально, коли ти, точніше, статистично, коли ти дивишся, то наша збірна нічим не поступилася. З Австрією? Статистично. Ні, ти що, це був програний матч. Вона перебила, так, австрійці нас перебили. Вони перебігали, перебили. Всі індидомборства вони повигравали. У нас найгірший показник за цим за 6 років в нашій збірні. Це просто жах був. Я ж тому і кажу, що не можна, навіть якщо би запланувати їм, ну давайте проіграємо. Ні, не було, ні, такого не було. Було. Наша збірна грала то, як повинна грати, була грати. Ну то там нічия, якщо виграємо, виграємо. Але потрібно було брати максимум у перших двох турах. З нідерландцями не змогли. Ну, не дотягнули. Ну майже. Я думаю, що план так, чисто результативний, якщо там хтось це... Хоча, знову ж таки, в це не віриться за психологію Андрія Шевченка. Він хоче грати вигравати в кожному матчі. Але, в принципі, всі говорили, 4 очки Україні вистачить для того, щоб пройти з будь-якого місця. Ну, це, в принципі, говорили про 4 очки, як прохідний бал для цього Євро. Ну, це вже другий раз так, да? Тобто всі знають, що можна 4 очки, це значить нічия з голландцями, одна перемога в двох матчах, і ми і там. І спокійно, так. Да, да. У нас вийшло 3 і нервові 2 дні, коли хотілося повіситися. Ну, дякую шведам. Я хочу вірити, що то є хвилеподібна форма, і ми, ну, з австрійцями так сталося. Але в наступний матч буде норм. Бо 8 днів тут нормально для відновлення. Ні, зараз якраз відновлення, бо більше. Мені а здається... дехто каже, чи не забагато, щоб не перегоріли ото. Забагато. Щоб на розслабон не все не пішли. Блін, уже ж хочеться. Слухай, ну до кафе вони не підуть. Слухай, після Австрії на розслабон, я думаю, не вийде. Після того, що вони на них вилили всі, хто міг, я думаю, що там і про розслабон не йдеться. Слухай, ну я взагалі не розумію, навіщо виливати брудно на виливати не можна ні в якому разі. Ну я повернувся до України, всі кажуть, та наші. Треба наша збірна, інакше. Наша збірна, наші кльові. І у нас єдина, в будь-якій по-перше. Ситуації, причому. У нас вона одна, іншої нема.
А по-друге, звичайно, просто хочеться, що? Хочеться побачити ту збірну, яку ми, ну, взагалі, я розумію, що її тої збірної зараз так в класиці немає, да, 19-го року, коли, от тоді ну, мені взагалі, немає вже. Да, тобто 19-го року, коли рвати там всіх-всіх-всіх і йти і перемагати усіх. До речі, чехів ми теж обіграли спокійно собі в Лігі Націй в 19-му році. Зараз вони шикують, вони саме шикують. Ну, ладно, я кажу про те, я просто про Патріка Шика, який... Ну, фантастичний м'яч. Ну. Не тільки фантастичний м'яч, він, ну, його всі м'ячі просто неймовірні, ну, то з кров'ю. Він топчик за рейтингом. Це вже, все добре, а до речі, якщо вже йти по темі Кирила, то а в інших матчах, де не було, здувся і пенальті не забив. Забив якраз з окровавленим обличчям. Ні, ну забив. То на початку було. Ну, а потім... Добре, ми поговоримо про інші збірні, скажи вже свою думку про збірну України. Ні. Ну, по-перше, це спорт. От я здебільшого не до моїх шановних колег-експертів, які на тому знаються, до слухачів-глядачів. Ви коли от, знаєте, як у нас було, буває зазвичай? Виграли, молодці, у бразильців, герої, ордена, хлопці, молодці. Тільки наступного через тиждень програючи, от якось вийшло так з австрійцями, розстрілять, закопать всіх. Не може так, ну не можна так, по-перше, тільки що мій друг сказав, вони єдині. Ну, вона єдина збірна. Бо більше в нас не таких багато взагалі хлопців, які он зараз і Попов поїхав, і дай Бог Зубков, щоб вихворівся і нарешті забігав. Вона ще й небагато їх взагалі. До речі, у нас тільки три гравці грають в топ-чемпіонатах. Найменше і не треба одразу з героїв одразу так мокати. Розумієте? Це робота, це спорт. Ну, не можна так ставитися до тих, хто представляє наших там. Це по-перше. І по-друге, я чомусь все ж таки десь роблю ставку, вірю в те, що це велика, задумана, шахова партія. Не 90% я на то поставлю, але добрячих 47,5 те відвалю. Серйозно, що от тренерський наш розумний з Андрієм Миколаївичем, я до чого, прорахували цей момент, бо це все ж таки чемпіонат, це турнір, і прораховувати певні моменти з точки зору, що погодьтеся, ми всі тут тепер погоджуємося, що як класно, що ми не на італійців та потрапили. Слухай, по факту. Тобто ти вважаєш, що вони і Лівандовського прорахували дубль зі шведами? А його, до речі, було найлегше прорахувати. Він мав вмерти, він мав забити за Польщу. Ну, він мав забувати багато. Все, що мав зробити. Але ми все одно вірили, що шведи виграють, чи в нічій зіграють. Ну, в останні хвилини в мене так серце трошки... Чесно скажу, Дмитра Шевченка, і ось тут поряд кохана дружина сидить, ми з Оксаною Сергіївною давно вже так просто, не те, що не переживали. Я ніколи за іншу збірну не болював. Не те, що не за іншу, просто за сам, за спорт, за матч, що тобі точно треба, щоб та команда інша забила, вже не було думок, хто вони. Слухай, ну там було безліч варіантів, і ти... Два потрібно, що було зіпали. Ну, звідки нерви, звідки валеріанка? Ні, але ж це спорт, це ж захоплення. І найголовніше, завжди треба вірити в свою команду, в свою тим більше збірну, в свій клуб, в своїх гравців. До останнього. А коли ще так і сталося, що ми програли австрійцям, і всі чітко прорахували, знаючи нормальний регламент, що 3 очки, і там вивели купу варіантів, що мало статися для того, щоб ми зайшли з 3 очками. Це що значить по-спортивному? Завжди, поки в тебе є останній стрибок, остання спроба, поки є в тебе навіть теоретична, вірніше, математична можливість потрапити в фінал, ти не програв. Це спорт. І ось до останнього тому треба вірити. Як і в себе, як вболівальника, так і, я власне, ще наша тобі команда. На це єдине, а це віра передається, передається. Що ще хочу сказати, що в мене все одно, от до того, як Лівандовський зробив рахунок 2-2 в матчі зі шведами, я теж вірив, що ми будемо. Абсолютно. Через що? Я ж до того, як президент України написав і згадав Кашаї в своєму дописі, я ж до нього це пам'ятав. І я, окрім Кашаї, тої дискусії, мені дуже сподобалася, Віталік, твоя фраза на те, що пас
грязний гол чистий в матчі з Англією і Девічем, да? Нам за оці матчі забитий гол Девіча, за Педерсона, згадайте, будь ласка. Згадайте, будь ласка, скільки в Україні ніколи не таланило. У нас завжди дурацькі групи, на відміну від одної країни, які завжди легкі потрапляють. Ні, було навпаки, що легкі групи, легкі стикові матчі, коли ми Словенії програли. Все вже йшло в руки. І знову ж таки, нам ніколи не фартануло, ніколи не фортунило. І нарешті це сталося саме в цей момент. І тому я думаю, що, звичайно, так мало статися. Таланець все одно сильним, і ми маємо бути сильними. Таланець тим, хто того хоче, і те, хто в той вірить. От я думаю, що вони хотіли, але, звичайно, треба мати і дивитися на себе, і дивитися на те, в якому стані ми зараз будемо підходити. Зі Швецією далеко просто не буде, і ба більше. Ви ж розумієте, що ці шведи, ми кажемо, ой, як гарно нам, що ми не на Італію потрапили. Ви розумієте, що шведи якраз теж нас тягнули? Ну, вони ж хотіли саме нас серед усіх. З першого місця, сімочок, вони звичайно. Вони ж хотіли саме нас. Тому вони так теж на отже, ще один який прорахунок. Це наперед також можна було прорахувати, що шведи також рахують і чітко побачили. Для чого їм треба перти там вперед? Там багато збірних хотіли, або щоб ми потрапили. А якби ми вже одразу виграли в австрійців на друге місце, то так би шведи таки ж нам подекуди отже, мають друзі, подякувати, що вам, ми так опинилися в такій ситуації. І я вам дуже хочу сказати, що взагалі це буде кльова голівудська історія, якщо шведи нас витягли туди, і ми їм за це віддячимо. До речі, шановні, хочу вас тоді запитати, бо багато є думок з приводу оці всі-всі проблеми, оці рахування, третє, четверте, через те, що УЄФА свого часу, нещодавно, умовно, перекроїло регламент і зробило оці 30-24 команди, це все. Чи це пішло на добре? Я думаю, ввели да. Одну восьму, одну четверту. Я думаю, що да, ну, одна четверта завжди була, ну, одну восьму, да. Я хочу сказати, да, і це довели чи не чемпіони Європи, на секундочку. Згадайте, Євро-2016, португальці з трьома очками, приклад. Дуже виходили. Важко вийшли з групи і стали чемпіонами Європи, набираючи по ходу турніру. До речі, це взагалі, ми ж от зараз у нас буде трошечки часу, поговоримо про фаворитів і про андердогів турніру, да? Бо є про що поговорити просто. І, в принципі, фаворити, ну, збірні фаворити, які завжди фаворити, да, вони ж так і роблять. Вони знають, що їм, вони пройдуть групу так чи інакше. І вони виводять на пік форму десь до 1/4 півфіналів свої команди. Єдине виключення зараз хто? Італійці. Бо вони, як ну, такого ніхто не очікував, і взагалі в Італії такі очі в них у всіх. Така серія в 30 матчів без поразок, 10 матчів на нуль. Ну, це фантастика. Така просто. І єдиний хто такий, бо дивіться, ми ж зараз не бачимо, хто ще? Голландці, да? Голландці, ось вони круті. Теж. Все, всі інші зараз грають фаворити так, з таким запасом. Франція зіграла з португальцями, зараз грала, да, 2-2, ніби багато голів і так далі. Футболу ж там мало, багато пристрасті, багато емоцій, а футболу мало. Друже Кирило, один момент, дивись, з приводу подкасту і нашого варіанту для Ютубу, взагалі етерної версії. В нас зараз завершується час саме етерної нашої версії. Пропоную підсумувати, яким чином. Кожен з нас свій прогноз з приводу збірної і Євро, ми завершимо, зробимо таку паузу для Етеру, що типу програма, як випуск завершилася, а далі продовжимо окей, спілкуватися. Окей. Давай, робимо так. Отже, поїхали. Збірна, наскільки... Дмитро Шевченко, так. Збірна, наскільки далі? Я вірю в найвище досягнення. Бо от той план, який я ставив, 47,5%, те, що я давав, було продумано так, щоб ми грали у фіналі. В фіналі Євро? Так. Фінал Євро, бо так. Фінал Португалія-Україна. Це так. Також тебе писати, не? На тебе. Все так і записали. Добре, я буду скромнішим. Я вважаю, що українська збірна має виходити до чвертьфіналу, а за гарного настрою наших хлопців вони будуть в півфіналі. Ну, потрібно взяти реванш у Нідерландів.
у півфіналі. Нідерланди можуть і не дійти до півфіналу. Це ми, ну, будемо вболівати, я вдягнувся, бо це дуже остаточно. Отже, хлопцям удачі, ми якраз в перерві граємо сьогодні, субота, і почнеться 1/8 сьогодні вже. Італію ми, до речі, вже побачимо з австрійцями сьогодні. І ще буде класно, матч, коли австрійці виграють. Будемо дивитися. Італія теж, вона пройшла всі. Ну, це ми переходимо на іншу частину. Шановні, це був 260-й спеціальний випуск програми «Мова футболу». Сьогодні у нас був гостем відомий харківський спортивний фотограф, журналіст. Сутаганський, бо я родом з Сутагану. Сутаганський? От, Віталій Клюєв, Сутаганський був. Я думаю, що зараз Вікіпедія просто всплеск буде. Пусть дивиться. Що це є таке? Тут Дмитро Шевченко, Кирило Лукаш, як завжди. Рідній країні про рідний футбол. Lonely rock'n'roll. А тепер ми далі продовжимо наш подкаст. Паузу. Звичайно, ну, так, да. Тож перейти, я все, чик-пік. Ну от Дмитро чик-пікнув все, і ми продовжуємо. Давайте поговоримо дійсно про тих, кого, хто з збірних, в принципі, вразив. От з фаворитів. Але одразу скажу, що ми, в принципі, в етері «Голос FM». Нині продовжуємо працювати. Так. Дивіться, от... Я подивлюсь на камеру, що там відео, продовжуємо. Реально, наскільки сильні... всіх здивували, закохали в себе із фаворитів Італії. Да? Ну, просто неочікувано. Ніколи такої Італії ми не бачили за всю історію. Вони завжди, до речі, згадайте, вони завжди... Ой, як складно і нервово. Я вболіваю за Італію з 94-го року, з фіналу в Америці, коли бідний Баджо не забив пенальті. Ну, ні, я от чітко свої емоції пам'ятаю, я плакав, коли Баджо не забив. Ну, такі ж емоції були в мене. Обмочившися кролік його назвали в Італії після цього, і це дуже така прикра, коли Бога так не звергають, да? От, і я за ними спостерігаю завжди. Вони завжди групу, ну, так важко проходять, завжди нервово, завжди немає там простоти і легкості. Зараз, да, вони не грали зараз топами. Ні з ким, ні Францію, ну Вельс. І з Вельсом вони зіграли спеціально, щоб ми її не побачили з топами, бо вони послали туди другий склад і виграли 1-0 спокійно собі і так далі. Але Італія от вразила просто незвичністю. Да? Вразили ренесанс Нідерландів, тому що вони пропустили два великих турніра. Від Нідерландів ніхто не очікував. І Дебура там, бо Куман зробив цю команду, а Дебур підібрав, ніхто не очікував, це просто неочікуваність. Але зараз то команда Дебура. Ну, і схема Дебура, йому ж там і пропонували, і літаки над ним літають, і всі хочуть одного. Він вперся робить своє, і це дає результат. Да? З фаворитів. Далі що можна сказати? Можна сказати, можна говорити про Францію, яка грає з величезним запасом, і незрозуміло, я скажу, чому з запасом. Тому що комплектація у Дешама найкраща, ніж у всіх. Тобто ми розуміємо, що у нього на лавочці сидять ті, хто в будь-якій навіть топ-збірні грали би в основі. В основі, да. Ну і хто ще? У нас залишаються чинні чемпіони світу, з фаворит... чинні чемпіони Європи, тобто португальці. Там є Кріш, який я навіть напевно, що рішає. Я навіть не знаю. Навіть Юрій Самуїлович Ландер не знає, скільки рекордів зробив Кріш уже на своєму житті, і продовжує це робити. Серед них і Платіні, який 35 років тримався цей рекорд. Ну молодець Криштіану, будемо дивитися. І мені подобається позиція тренера Сантуша. Тому що коли його спитали, чи не боїться він бельгійців, а Бельгія теж, до речі, про цю команду треба говорити. Вона небезпечна, і вона перший номер FIFA в рейтингу вже багато років. І він питає, чи не побоюється він їх. Він сказав: ми за свою історію, за 6 років, що він керує командою, да, навіть більше, ми програли всього 5 разів. Тому я не боюсь бельгійців. І, до речі, дуже приємно, що серед тих 5 є одна поразка від збірної України, на секундочку. 5 всього Кріштіану Рональду і компанія програвали за період тренерства Сантуша. От. Ну і Бельгія, да, вони зараз на тлі того, що всі кажуть, що це золоте покоління, якщо зараз нішо, то значить нішо, все, здуються і не зможуть нічого. Німеччина. Але ну, Німеччина, от ви ж правильно сказали про Німеччину. І ви ж сказали, що вона грає зрозумілий футбол. Льов не дивує. І що з ними робити? Ну, наприклад, італійці би знали, да, у них там інша сітка зараз. Буде битва, безумовно, Англія-Німеччина. Це буде битва. Ну, це традиційна, це, взагалі, це афіша, яку всі чекають. І
Пам'ятаєш, коли в 5-0 англійців Німеччину? Так, ні, то там а я б не сказав, що там може бути одразу в якісь в одні ворота гра. От як хто, от у кого гра піде в тому матчі, отак, мені здається, так воно ну, піде. От качелі таких бойових не буде. Я з тобою згоден, бо будуть знову, і всі будуть згадувати ту фразу, що грають у футбол всі, а виграють німці. Просто тут Саутгейт, розумієте, він тренер англійців, знову ж таки, у нього дуже класна команда по комплектації, по персонам. Склади, ну, суперова команда. І що? І вона нас абсолютно не вражає, грає в якийсь футбол 20-річної давнини. Так само, як і німці грають в свій футбол. Він та їм хоч титул принес один раз за цей період часу. Ні, тоді була шикарна збірна. Ні, та вона була шикарна, але футбол міняється. Все ж не про це. Там один лам, що чогось. Тут ні, ну зрозуміло. Я просто кажу, що про те, що футбол змінюється, і сучасний футбол — це Бельгія, да? Бельгія сьогодні грає в суперсучасний футбол, і що цікаво, що от у кого ще запас? У них. Бо вони грали матчі, і, ну, Де Брюйне скільки, півгодини провів, чи там 40 хвилин за весь груповий турнір. А Де Брюйне зробив за ці 40 хвилин, і він в топах півзахисників Євро. Ну, це один найкращих гравців зараз в світі. А я коротко, що хочу наступне сказати. Ото коли я прогноз давав з приводу того, як далеко зайде наша збірна, я ще раз подивився ту картинку-шахматку, що в нас то виходить. Абсолютно погоджуюсь з футбольним експертом Віталієм, який сказав: Україна-Португалія. Це взагалі просто воно можливо теоретично навіть, бо з різних боків ми заходимо. А от і нагадати друге крило про збірну, яку він не згадав. І зараз я дивлюсь по цій шахматці, то все цілком можливо. Данія, яка нині буде грати з Уельсом, потім вона виходить на пару Нідерланди-Чехія, і при всіх нормально позитивних моментах для Данії з тим поривом, який вона йде, це вже півфінал. Вона вже там. Ну, слабо. Дивись, справа в тому, що чому я чому я Данію не згадав? Данія не є фаворитом. Ми ж говорили зараз про фаворитів. А, ви якщо з цього Данія, це на цьому Євро є симпатичний андердог. І їх дуже би хотілося, щоб таким симпатичним андердогом були і ми. Тому що Данія якраз красивіше зайшла в 1/8, ніж ми. Але питання в тому, що вона не є фаворитом. Данці один раз були чемпіонами Європи, але це було давно, і це була така, як знаєш, як Греція. Ні, там була теж фантастична збірна. Ні, та збірні всі чемпіони. Брати Лаудрупи, Смейхель. Ну не може бути чемпіоном Європи. Ми зараз згадаємо греків і теж знайдемо, ми згадаємо їх прекрасних і голкіпера, і того. Ну давай про... Реальний футбол. Так, ні, так питання в чому? В тому, що, що знову ж таки, сьогоднішня Данія, вона грає на неймовірному емоційному допінгу з ситуації з Еріксоном. І вони зараз, от сьогодні ми будемо дивитися, да, вони будуть грати вже не вдома, а в Амстердамі, там поруч, все одно буде їх багато. Але питання в тому, що, ну, подивимося зараз на тлі Бейла і компанії. Тому що емоція ця, вона ще продовжується, але вона згасає ситуація з Еріксоном. І вони ж нічого особливого не показали. Ні, ну вони з одною командою показали особливо нам на радість, але це, ну, скоріше виняток, скоріше оцей допінг, тому що Еріксон був на трибуні. Слово Віталію. Друже. Це я от, знаєш... Давайте про андердогів. Ні, давай про фаворитів. Про фаворитів. Моє враження. Я бачив Францію і Німеччину наживо. І я тобі скажу, що по іменам у Франції там три склади, два склади, три склади, можна багато дуже робити. Але атака не біжить, біжить тільки один хлопець – Канте. Я не знаю, в нього там три серця, вісім сердець, не знаю, він двожильний якийсь, він з'їдає все. І люди, котрі стоять, нічого не роблять, такі як Погба, якого зараз всі кажуть, Погба у збірні, то не Погба у Манчестер Юнайтед. Mm-hmm. Бо у Юнайтеді немає Канте. Я не роблю з Франції якогось фаворита. Фаворит на тлі Франції є Німеччина, бо той матч Німеччина давила. Вона одноманітно давила. Але вона давила. І, ну, на стадіоні, коли дивився матч з Францією, французи падали, французи симулювали, французи робили все, аби зберегти оці в 1-0. Отого старого Хумельса провина
Він там підставився. Ні, це найкращий бомбардир цього Євро. Хлопець Роберт Автогол, Робертіньо, сам свої ворота і так далі. І Німеччина виглядає краще. У Німеччини і склад теж потужний. Там теж там є такий сплав молоді і людей, котрі з багатим досвідом. А ти от скажи, ти от якраз щодо Франції, у мене якраз отут є відчуття, що вони грають запасом, що вони розраховують свої пік форми на півфінали, як мінімум. Не знаю, захист просідає, дуже просідає. Крила захисту, вони... Вони грають по тому, що їм треба. Вони перше місце хочуть, вони його зайняли, розраховують. Слухай, не знаю. Це ж, я ж кажу, що так завжди Італія робила. Вони собі розрахували і фінал вийшли в 2006 році в чемпіонат світу. І стали чемпіонами світу. Вони абсолютно математично прорахували. Кожного чемпіонату фантастична збірна. От дивись, давай. Збірні, понятно. На 18-й рік Італія взагалі не потрапила. Розумієш? Вони чого ж зараз зліші? Але питання хто в чому? Хто чекав від Локателі такого? Але дивись, що питання в чому. Що вони завжди отак розраховували. І от в 2006 рік вони грали в своє улюблене Катеначо. До фіналу. А в фіналі зіграли в яскраво атакувальний футбол, повністю розруйнувавши все, що вони до того грали. Бо це італійці, вони так вміють. Французи теж так вміють. Можливо, вони тому сьогодні і грають в таких. В них дуже хороша варіативність. Вони не вміють. Французи як запрягають, коли в них іде, а от мені здається, що вони на цьому Євро, вони грають саме з запасом. Пам'ятаєш, коли французи після того, як виграли чемпіонат світу, поїхали до Японії, і вони що там? Що одного м'яча не забили. Ні, фантастичний там, склад. Там теж було. Там постаті такі були, що ми такі. Моє відчуття від того, я пам'ятаю прекрасно, але мені здається, що вони там просто наїлись. Їм вже вони наїлися. А ці не наїлися? А ці ні, у них вони люблять два поспіль. Їм треба зараз стати чемпіоном. Вони зробили чемпіонами світу себе, і тепер їм треба зробити чемпіонами Європи. Не знаю, мені дуже. Коротше, Францію ти не любиш, я зрозумів. Ні, я полюбляю цю збірну. Я взагалі фанат Канте. Мені подобається Грізман у цій збірні. От та людина, котра... Маленький принц, він прекрасний, абсолютно. Він на своєму клаптиці робить різницю. І знаєш, я кайфував, коли були дуелі між Мюллером та Грізманом. Вони дуже часто стискалися на клаптику поля. Абсолютно різні, до речі. Це кайф. Це в кайф було. Розум різних людей, але я вважаю, що Франція так, Грізман і Канте то дві постаті, а у німців там можна перекладати, якщо Льов прокинеться, тоді буде, або взагалі він задрьомує так, що хлопець на ім'я Крос скаже, пацани, у мене дуже старі буци, старої марки, я тут головний, я зараз буду казати, і Нойер надає молодим. Подивимося, я не вірю в Німеччину на цьому Євро, але мені здається, що в чвертьфінал вони пройдуть, і там вони вийдуть або на Швецію, на Україну, тобто у них сітка дуже розполагаюча. Мені сподобалася Бельгія, але Мартінес з Анрі інколи вони грають в таку асиметрію, грають від суперника, дивляться, у кого який перетин. Перевага на другу сторону, і вони той важель хитають не тільки перед матчем, а й всередині матча. І інколи в них бувають дуже великі прорахунки з тим. Останні крупні турніри, вони доводять, там сумасшедший склад. Знову ж таки, але... дуже гарний склад, склад, який вони якраз на плей-офф, вони всі прийшли до норми, бо спочатку у них були проблеми. Якщо у них все буде добре, вони зараз вийшли на дуже класно. Мені сподобалося, як Теска, мій Кирило Круторов, в коментарі матчу сказав, що хочеться аж присвіснути від такого протистояння, як Бельгія-Португалія, це дійсно так. І це буде дуже цікаво. Це, напевно, із всіх 1-8, да, це, напевно, найцікавіше. Навіть не таке цікаве, як Англія-Німеччина. Це такі європейські чакуни, ми знаємо їхнє прізвисько, і зараз ця збірна, вона те видає. Там і захист фантастичний з Діашем, та, і з середина поля там взагалі. Людина Бруно Фернандеш затерявся. Я тобі більше скажу, що мені в цьому тут якраз ще є постать Сантуша самого дуже класна. Він неймовірно вміє диригувати грою.
і його переграв, наприклад, Шевченка. Думаю, що десь вони самонадіяно дуже приїхали в Київ тоді, і це зіграло. Тому що, в принципі, Сантуш – це хитрець. І він вміє, коли він в останньому матчі теж притримав Бруно, да, і він одразу його ви. Це абсолютно круте тренерське рішення. Це супертренер. І тому а Бельгія, ні, вона буде грати в свій футбол, вона передсказана і так далі. Летимо, а ці летимо. Можуть хитріть, але на цьому і погоріти можуть. Тому це дуже цікаве протистояння Бельгія-Португалія. Мені це найцікавіше, тому що Англія-Німеччина буде не така. Я взагалі думаю, що Англія-Німеччина буде дуже скучний матч. Ні, ну він не буде скучний матч. Там хтось, як Дмитро каже, Дмитро взагалі не каже. Ні, я по-перше сказав, а по-друге, в цій ситуації, коли вже двоє про футбол, третьому встрявати, то... Ну, хорошо, скажи хоч, яка тобі з фаворитів збірна більше всіх подобається? Так, ні, абсолютно. А які? Португалія. Ба більше мені хочеться, щоб рекордсмен ставив ще більше рекордів. Ну, це всім хочеться. І паралельно він це робив з Андрієм Ярмоленком. От все добре. Підтримую ще більше друга Віталія. Ще одну тему, яку ми взагалі не чіпали, от хотів би, щоб по пару слів сказали. Особисто я, наприклад, вражений новими рефері, яких я не знав, не бачив, не чув. Наприклад, один представник Запорєбріка, Московії, як на мене, дуже добре, просто судив. От що мені цікаво було, важливо, він просто класно, професіонально робив свою справу. Ба більше, я ще звернув увагу, наскільки мала кількість жовтих карточок на цьому Євро. Це, звичайно, професіоналізм, тобто тут найкраще в збірних, ну це реально. Але ж відданість і боротьба, але скільки дають рефері боротися? Скільки ми вже пригадували, коментатори казали, та такі моменти в нас в Україні, не те, що жовті, червоні, пенальті. А рук скільки було таких, як у нас ставилися пенальті. А ви бачили, пенальті? Який таймінг на ВАР? Ти взагалі не розумієш, коли воно... Ну, звичайно. Так, коли вони його дивилися. Я взагалі, ну, по-перше, дуже... Тобто, моя теза, що най з усіх от євро, що на моєму вже професійному досвіді, це от рефері працюють найпросто. Їх немає, вон просто за дають грати. Виняли, новим ставили, та й... Перезагрузка. Нова модель. Така, я вам скажу, що це дуже схоже до істини, тому що розповідали ж про цю історію, про підготовку рефері саме до цього турніру. Це тут провокацію стало своєрідною ведення ВАРу і вперше на ЄвроВАР. Дуже цікава система ВАР, бо це їм передають, там же не на стадіонах навіть вони сидять, розумієте? Тобто це їм передають з Ньйона, зі Швейцарії. З однієї точки, да. А не на кожному стадіоні. Тобто це дуже цікава така інформація, і їх дуже привели до одного знаменника, і вони судять всі однаково. От і що, так. Да. Всі однаково. Ви ж пам'ятаєте, це у тренерів забрали певний важель, тому що завжди тренери як, о, це італієць, ми його знаємо, да, це тут, П'єр Луїджі Каліна, ми там, так. О, ми гаразд, все. Да? А тут вони всі однакові, їм можна прізвище не знати, але вони судять. Да? І навіть вони зараз по скамніболому, це обмін, що нас судив з австрійцями, да? Вони запросили одну тренерську бригаду з Аргентини. Тому це дійсно, це якраз і клас в цьому, що ми їх майже про них не говоримо. Нема суддівських скандалів, це супер. Ні, ну знаєш, суддівство Лаоса в останньому матчі, коли... Ну це все там, одно, ні, ну тут таке... ти згадай часи Каліни на полі, о, ти згадай, ну... Чехію. Чехи, по-моєму, його зустрінуть, вб'ють просто, досі. Три жовтих, да? Ну а про що ти? Пам'ятаєш, хорватам. Це ж просто... Вилучив, а залишайся, нормально. І з посмішкою такою. Тому ні, судді абсолютно. Давайте про андердог. І завершуючи, я просто, ти ж так побіжно сказав, система ВАР, яку так дехто боявся, що вб'є футбол, це все, оці зупинки, да, де еспресія, де все це, розслабон. Нічого, нормально. Всі вже, ми навіть звикли. Бензема в першому матчі міг би дві. Ну, реально звик, коли он забили гол, всі, да, побігли, пауза. Почекаємо, подивимося, послухаємо. А ще ж погода. Та й нормально, я завжди казав, ну зайві півхвилини відпочити всім, так класно, що супер. Ні, хорошо, насправді, тобто, немає ВАР, проблем. Зайшов і рефері ВАР, і мені, я був таким принциповим противником ВАРу завжди, я чувак олдскульний, мені інше подобається, але я чому був проти ВАРу? Бо мені здавалося, що емоції, да? Футбол же для емоцій потрібен, але зараз вони є додатковими. Тому що ти сидиш, і тобі ти ніби вже, ну,
а потім уже тебе повна радість, як за гол Яремчука, да? Коли він і гравці вже зве. А дивіться, як вони вже налаштувались так. Коли забили, а коли там на тоненького. Ні, почекай, я ще не буду так. Ну, Яремчук, наприклад, був впевнений, що він за офсайду забив. Ні, ну він тоді ішов, жучу. Він його так показував, да, отак ручкою. Не знаю, там, 7-8. Зараз скажу. Ну, такое, такое. Дивіться, я все ж до андердогів повернуся і скажу, що з тих андердогів, які вийшли до Є... До речі, ми вже працюємо 1.08, пропоную ще 15 хвилин максимум. Я просто що хочу сказати, що серед тих команд, які вийшли в 1.8, є симпатичні андердоги, є андердоги, які їх важко і назвати. Ну який же ж цей андердог, якщо Бейл уже другий раз, і вже вони на півфінал як мінімум заточені, це видно. Хто такі андердоги, пише нам Микола? Розкажи, будь ласка. Андердоги – це команда, ну є, є фаворити, а є аутсайдери. Да? Так от андердог – це такий аутсайдер в даному конкретному турнірі або в даному конкретному матчі. Бо аутсайдер – це, наприклад, той, хто зайняв і посів уже останнє місце. А андердог – це, от, наприклад, в протистоянні Італії-Франції є фаворит Італія, а андердогом є Франція. Це ж не аутсайдер реальний цього чемпіонату. Аутсайдер – це хто? А Турція, слово Росія. Тлумачення? Що значить це слово? Под собакою. От як... Андердог, так. Що не зрозуміло? Зоологія, урок зоології почався. Футбол, спорт. Під собакою, ну все от, ясно. І я вам скажу, що от під собакою виявилася одна збірна, яка не вийшла в 1-8, але безумовно всі наші серця знають. Це неймовірні мадьяри, які провели шикарний в групі смерті турнір. Да. І дуже прикро. От хотіла, щоб вони пройшли. Да. От вони достойні вони... були, вони неймовірно заряджені Шороху, були. Шороху, так то кажуть, так, і подивіться, навели, вони потрапили в... До речі, обійшло це відео всі там мережі. Це промова капітана команди перед стиковим матчем на Євро. Дехто казав, що це якраз вони так на Німеччину налаштовувалось. Ні, це було якраз на вихід, на стиковий матч на вихід Євро. Да? Але це видно по ним, що це таке є сьогодні у збірної Угорщини. В Угорщині вже пишуть, що це повернення Пушкаша, що це повернення з великою збірною. Ну, ми пам'ятаємо, ну, не пам'ятаємо, принаймні, знаємо да, про 50-ті, 60-ті роки в збірній Угорщини. Але це просто неймовірна команда, яка взяла наші серця. Зіграти з чемпіонами світу нульову нічию результативну з португальцями до 86-ї, неймовірний матч Німеччину, могли викинути цю Німеччину з турніру. А от Віталій, скажи, а чиє місце, на твою думку, Угорщина? Хто зайняв місце Угорщини? Уельс. Угу. Мені не подобається Уельс, я не полюбляю Бейла. Угу. Мені не подобається ця збірна, яка грає в одну пику. А я вважаю, що, що Швейцарія. Їй давно вже треба було... Тут окрема мова, то збірної взагалі треба, ну, десь там, не знаю, в Конкакав грати. Я, по-перше, вважаю, що треба терміново перенести футбольні органи зі Швейцарії в іншу країну. А куди вони поїхали грати зараз? Вони з Францією будуть грати. Будапешт. Бухарест. Ні, Будапешт. Бухарест. Зараз я вам скажу точно. Бо за моїми даними, ти, що я дробив, що в Бухаресті вже все закінчилося. Ні-ні-ні, в Бухарест, бо хлопці з Франції поїхали замість Будапешта на останній матч, вони поїхали до Бухареста. Там таке... Національний стадіон Бухарест. Значить, тоді дзвонимо оцей друзям у Румунію, кажемо, що у них коронавірус. Франція, Швейцарія, а в Будапешті і грає... І буде судити їх Рафаліні, до речі. Нідерланди, Чехія буде. Все, дзвонимо до Румунії. Коротше, зрозуміли, Швейцарія, Уельс. Да, це, да. Да, абсолютно. Ну, всі решта, ну, слухайте, чехи, цим кровавлений шик, який, якщо зібрати такий образ усіх матчів, то це окровавлений шик, який зі своєї половини поля забиває комусь матч. Вельс, ти не любиш, мені Бейл все ж таки це постать. Ні, він класний, але фігура, не знаю. Ну, людина, да. Але там я за Данію, бо я дійсно вважаю, що данці, вони пережили на цьому Євро і нас змусили пережити неймовірне щось. Страшно. От. А я б тоді так би поміняв. Угорщина замість Швейцарії залишається, а Уельс би поміняв би на Шотландію.
шотландці це не вдахи, бідні. От, які, да, от я які... от тільки за цим вайлдкарт видати, щоб то як нашим. Заходьте, заходьте. Ви вже заслужили, заходьте, залишайтеся. І весь час хочеться, щоб шотландці вийшли, і от не виходить, у них не виходить. Ну, вони своє отримали, вони зіграли на Вемблі, кайфанули. Гол забили. Я ще вболівав, щоб вони без нуліка не поїхали додому, щоб вони забили. Тому, звичайно, Шотландія теж. Ну, а в принципі, от, значить, єдина несправедливість групового турніру, давайте погодимось, що це не прохід Угорщини, хоча група була для них найстрашнішою. В принципі, вона ж закінчилась так, як всі і думали. Але просто ніхто не очікував від угорців такої до останнього гри. Такий супротив, так. Да, супер. Да, супер абсолютний. І я проб'ю, а от, знаєш, з цих зборних, я на русский перейду, з цих зборних я очень переживав наш матч проти Северной Черногории, потому что вот помню... Македонию. Я помню матч проти Словении, когда там был Златко Захович, который тянул эту сборную. Ну, там были другие люди там. Но здесь был Пандев. И здесь вот эта историческая личность могла сыграть против нас. І це ми разом дивилися з Дмитром якраз цей матч. Я кажу, ти розумієш, що Пандів ще з Андрієм Шевченко грав? Це, до речі, дуже рідко таке буває. І це, в принципі, єдині, хто нині на Євро такі, ну, от маю на увазі до нашої збірної. А Роналду не грав в той час в прем'єр-лізі? Ні, грав. Але вони не в одному чемпіонаті. Ну, в фіналі. Ні, я взагалі скажу, що тут же ж прикро, що там зла Атан должен був поїхати, не поїхав. Тобто воно, це Євро мало би стати ветеранським Євро, бо дуже класні постаті зараз були б у футболі. Але і молодість теж добре. Головне, щоб вони набиралися. Слухай, знаєш, що ти казав про данців, що там ну, данці цікава збірна, але вони без Еріксена виглядають ще цікавіше. А причому не, а цікаво... Дай Бог йому здоров'я. Так я ж вам кажу, що це неймовірність, тому що якщо б він без цієї всієї історії, наприклад, зламався б там в ігровому протистоянні, да, і пішов би, то так кого б не було. Справа в тому, що є статистика, яка показує, що в них неймовірна складність без Еріксона. От просто там просто, по-моєму, дві перемоги тільки без Еріксона. А зараз вони грають без нього краще. Ну, вони за нього грають. Ну, я дивився матчі, і там, знаєш, як краєугольна постать, то є Поульсен. Поульсен, звичайно. Ні, ну, у них же теж така вікова достатня збірна. Шановні, здається, все ми проговорили. Ні, скажіть, ми ж суботу, хто сьогодні вийде в 1/4? Що ми сьогодні? У нас сьогодні... Уельс, Данія, Італія, Австрія. Італія, Австрія. Ну... Давай, Італія за... А хто? Австрія. Я теж за Австрію. Що значить за? Я вас питаю, хто вийде. Австрія і Данія сьогодні вийде. Я вважаю, що Данія і Італія сьогодні вийде. І причому італійці австрійський автобус дуже швидко вскриють. Там немає автобуса. Там дуже... Ну, вони коли грали проти Нідерландів, там... У австрійців немає нападника, все. А все інше є. Так, там Забіцнер, Лайнер. Ти розумієш, що і Бонуччі, і Лінії вже всі там в Італії одужали, і все нормально. Та Бонуччі він вже маракую попиває і хоче на відпустку. Хоче, але він хоче чемпіоном Європи відпустку. Чемпіонами були українці. Все, дякую, друзі. Класно поговорили, насправді мені сподобалося. А то я завжди мовчу, тільки питаю питання. А тут хоч я боявся, що сьогодні будуть тільки питання мені, я думав, я буду як на розстрілі. Ну він так і хотів вже спитати. Ми зробили так, що не було. Це ж Шевченки, у всіх у них такий задум. Всі чекають від них одного, а по факту виходить зовсім інше. Так, як в тому мамі, а потім ми вийшли в чвертьфіналі. Як ти кажеш, якщо буде реплікація цих подкастів, буде дуже добре. Буде. Ось так виглядає оце все наше тут тут. Рятівник гвинтокрил, який сьогодні ось наш Карлсон, який нас врятував. Всім, друзі, дякуємо. До речі, шановні, от це гвинтокрил, таке побажання від мого... Гвинтокрил – це інше. Це пропеллер. Ну. Це датський хлопець Карлсон. Звернення від мого футболу. Раптом в кого? Бачите, в нас така кімнатка десь 4x4. Раптом в кого? Десь вдома, в офісі, на роботі. Не потрібний їй кондішн. З радістю приймемо. Отут у нас колись був кондішн, але зараз нема. Нам треба.
Будь ласка. Дайте нам Карлсона. Все, чао, це були ми. Дякуємо, що були з нами. Скоро футбол, дивимося разом, болівайте за свої команди. Я за Італію. Віталій, ти далі кудись поїдеш, до речі, з чого почали, я не буду казати, куди я поїду, бо не хочу. Ага. Але плани будуєш, скажімо так. Наврочити. Все, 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 чуть-чуть не будемо, да, бо уточнено. Зараз на сьогоднішній день я нікуди не їду, ага. Бо ковід, бо ага. Візи, це прикро, бо ага. Я повернувся задля віз, але так є. Складно з тим. Але ми що? Ми віримо то в краще, бачимо, як вже очухуються, піднімаються європейські країни, піднімається футбол. Кирило Сергійович вже вимикає інстаграм, бо там, звичайно, година трансляції вже завершилася. У нас останні хвилини збігають на записи в нашому для ютуб-каналу. Що, всім щиро дякуємо, так? Так, так, так. Дмитро Шевченко. Ми будемо повертатися до того ефіру. Віталій Хлюєв, Кирило Лукаш. Рідній країні. Про рідний футбол. І слухайте гарний український рок. А у нас завжди тут так. Мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. Щотижня у понеділок о 18:10. Повтор у середу о 13:10 та в суботу о 10:00.